Привіт, Україна! Сьогодні у нас відео буде про велике прання. Велике прання тракторів. Зараз ми спочатку зробимо огляд до цього прання, а потім вже і після. Значить, перший претендент у нас це наш МТЗ. Треба його керхером буде обдати. Свіженька оця пилячка у нас мається тут. Поки що вона не в'їлася дуже сильно, якби обмиється легко, тому зараз ми це все діло обмиємо. Тут у нас оце пилячка таке припало, як мили воздухан. Ну, обмивали ще тоді соляркою, як знімали поддон воздухана. І тим не менш, жирок вже ж застався і в полі потім припало цією пилючкою. Ну нічого, ми зараз це все діло виправимо. Моста ми вимивали, як циліндр ремонтували, тому там, в принципі, нічого такого немає. Ну, а тут по двигуну такі справи. Ну, деінде, коротше, легенька пилючка, яку треба змити. З цієї сторони, отак от на паливному насосі. Ну, от солярка якби не витікає нічого, а жирком таким береться, легеньким треба буде змити. Ну, коротше, навести марафет. Роги з куна, як бачите, ми зняли повністю, щоб не заважали. Поки що вони нам не треба. Ось так. Ну, зараз покажу головний срач. Головний срач це у нас в кабіні. Тут у нас капець, що робиться. Будемо виправляти це все діло. Виправляти будемо координально, зніматимо ці поліки всі, ну, резинові, щоб підлога світилася, і керхером прямо вимивати повністю в кабіні. Тож, те, що ви побачите далі у відео, не повторюйте в себе вдома. Бо це загрожує вам проблемами з проводкою або ще з чимось. Ми, звісно, не перший раз це робимо, а вас, ну, таке діло, повинен застерегти від цього. Ну, так, не видно пилючки, але вона є, якби ось освітлення міняється, ось видно. Пил є, бруд, там он відро, те, що там, де болти лежать, муфти, там трошки воно протекло мастилом. Ну, коротше, будемо наводити повний марафет. Знімемо навігатор, щоб йому не було гаплик. Беремо його, потім поставимо, як буде вимити трактор. Панель тут верхню, ну, верхню панель я так бризкатися не буду, тряпкою протру. Бо тут і магнітофон, якби все, буде йому теж кранти. Ну, а так в кабіні покажемо. На крилах оцю грязюку треба буде смити. Ну, коротше, зробимо як треба. ЮМС теж буде мить потім, ну, я покажу пізніше його теж до миття. Мить його будемо там на місці, він, в принципі, нікому не заважає. Тому помиємо там на місці. В принципі, в кабіні там більш-менш нормально, навіть просто двигун в пилячки. Знову ж таки. Отже, розпочинаємо. Ну що, зараз кадри будуть не для слабонервних. Як і казав на початку, не повторюйте це вдома. Залізь в кабіну з тої сторони. З тої сторони. Тут вода! Ось! Тут вода льється сюди! Сюди! Що на мене лежить пильця? Ну нічого, трошки полетає! Видно, як політає? Та щось, я не знаю, мені в морду летить хорошо! Виходять! Там виходять! Дай щотку. Ой, дай щотку, Коть. Нормально, уклон туди, воно якраз тікає. Тихо-тихо, на радіо не лий. Та нічого, рядом можна. Не перший раз. А то коментарі усіх. Так? Ну а як? А то зараз дамо, що ти ще?
Да что ж такое с этой дверью-то? А ветер, и уклон вперед, и ветер дует. О, грязь, что там. Ну ясно, там еще это... Уплотнил кильку на меня. Ну да. Муть, ты достанешь, сейчас тросочкой домой. Оце мойка, да? Ну. Ну там дырка есть в полу, хорошо, такая грязь. Ну так высохне, ничего страшного. Но... Мусянь, что ты робишь? А? Мешай. Зацепився. Да? Диди. Мусяня, километраж, не мотай машинки. Дай я пройду. Дай я пройду, покажу трактор після мийки. Дай. Оп-оп. Так, все. В принципі, все, що хотілося. Зараз вигляд, ну, покраще буде. Почистіше, покрасивіше. Поприємніше. Ну, пройшли по колу, його там обмили. Я ж кажу, грязючка свіженька, тому, в принципі, нормально все обмивалося. Так, по салону, значить. Не переживайте, хто сильно переживає, це не перший раз так робиться і не останній. Зараз воно пару годинок постоїть, просохне, все буде нормально. До речі, для цього ж ми і поставили його ще на оці дерев'яні такі... чурочки, щоб цей, щоб нахил був більший вперед, щоб вода краще стікала. А так це все робиться дуже швидко і легко. Змивається цей весь бруд, де просохло вже від сонечка, дивіться, все блищить, нормально, чистота і порядок. Десь, звісно, трошки тряпчиною, потім треба буде підтерти ось рульове колесо, трошки потерти там пил, бо на панель так дуже і не хочеш, сильно ж довго лить. Але з боків, там де не страшно, все нормально. Поліки, оце все, воно просохне і все буде клас. Так само і тут всюди, тут трошки тряпочку ще треба буде тирнути і спиночку сидіння, бо не хотілося ж мочити обоє їх дуже. Ну таке, трошки подріб'язку підітримо і все буде нормально. Зараз пройдемо до Юмза. Так. По Юмзу, значить, всередині в кабіні просто видуємо компресором, бо тут же ж обшивка, якби оця ж м'якенька, тут керхером не попрацюєш. І якщо що, тряпочкою підтерти ж залізні оці елементи. А зовнішній вигляд, ось ось пилячка сіла на бачок цей рульового, он, дивіться, весь в пилу там на фільтр, на паливний сіло, тобто тут якби все сухо, ну просто пиляка якби сідає, жирок трошки є, напевно, і... трохи сідає. Тут як розподільник міняли, тоді це ж новий ставили, але все рівно пилякою припав. Хоча не сопливить, нічого абсолютно. Просто припав цією грьобаною пилякою. Ну, обмиємо. Обмиємо, почистимо. Тут трошки легше, тут трошки менше мити, в принципі. Мить його будемо на цьому ж місці. Переїжджати не будемо. Ззаді там трошки циліндр обмить від пилячки. Роги задні навіски. Ну, кабіну саму обійти легенько. З щіточкою потерти. Отут у нас справа теж ось трошки. Ну, робочий трактор. Загалом трошки жирку там туди-сюди. Оце капав цей. То сол капав, он, бачите, трошки є, он мокріє. Зараз вже не капає, хоч і крапля он висить на цьому, ну все, вже витирали, все нормально. Це трошки воно ще збігається. Ну то таке, то пусте. Тут ось так від рульової. Ну, коротше. Таких потьоків нема, але пилок прилипає, як магнітом. Все, займаємося тепер цим драколом. Затягнулось наше тракторне прання трошки, бо непонятно чого
в селі вимикалось світло десь годинки на 3-4 приблизно. Ну, тим не менш, доробили. Значить, як і казав, продули ми в кабіні. Тут ще не мили нічого, ну миті не будемо. Видули сміття, оце що було на підлозі там, та і так якби нормально більш-менш. Там тряпочка ще протрем, трошки пилячку, та і все, на суху. Ну, щоб не мочити тут оці всі панелі. Точніше, ну оці. Відділку оцю всю внутрішню нашу. Коври персидські. Ось, а по наружі у нас ось так все пройшло, якби тепер воно стало кольору того, якого фарбувалося, а не кольору бруду або землі, кому як зручніше. Ось насос, будь ласка, у нас алюмінієвого кольору, якби не фарбований, тепер стало ясно якого. Ну і так, в принципі, подлітала грязюка нормально. Те, що хотіли, те зробили. На цьому будемо і завершувати. І з цієї сторони те щось отак. Спробую показати, о, так буде видніше. Ну нормально, грязючка не давнішня, якби не в'їлася дуже. Звісно, де-інде там бувало такі місця, що і позалишалися, не відпадало. Але таких місць небагато, якби основна площа, що хотілося, нормас. Получилось, відмилося, тепер виглядає зовсім по-іншому. Ось, ну, чесно кажучи, помили ми Юмезо заодно, щоб дощу викликати. Бо ми так, Юмезика не дуже часто миємо, частіше МТЗ. А ЮМЗ так обдуває, ну, коротше, він та й менше працює. Ну, з надією на те, що закличу я дощ у наше село, це і помили ми Юмза. І ззаду теж ось пообмивали циліндр. Де були там соплі, шмарклі і все інше, якби тепер нормально так виглядає. Робочий трактор, але не брудний. Все, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До побачення.